Сьогодні ми відзначаємо День захисника України і День козацтва. Пам'ять славних воїнів, які повстали проти свавілля, підкореної ворогом аморальної влади. Зривали маски, піднімали заборону, ламали підступні плани нашого противника, плативши за це кров'ю найкращих. На жаль, як і за часів козацтва, нашим юнакам та дівчатам, чоловікам і жінкам доводиться і тепер відстоювати кордони нашої держави від супостата, боронити мир і спокій на нашій землі. Та сама гаряча кров, той самий дух сили і звитяги зв'язує через віки наших предків з українцями сучасних індустріальних міст і модернізованих селищ. В кожному з них народилися і виросли прекрасні люди різного походження і освіти, переконань і виховання. Але які, будучи українцями, як і в стародавні часи, не побоялися проміняти спокій рабства і мир покори на ризик смерти заради свободи своєї і своїх співвітчизників. Тож нехай Небесна Пресвята Покрова Богородиця тримає свій омофор над волелюбним українським народом і береже своїх вірних воїнів, достойних нащадків українських козаків. Слава Україні! Вітчизні будь ти вірний до загинула, Україна вище понад все!